Вже до кінця тижня очікується, що Сенат ухвалить оборонний бюджет країни, у якому 350 мільйонів доларів передбачено на допомогу Україні. Зокрема, реформі її збройних сил та реабілітації українських військових. Агресивна політика Росії все більше непокоїть урядовців та конгресменів у США. Напередодні конгресвумен Марсі Каптур, співголова групи підтримки України в Конгресі, засудила вбивство української активістки Аміни Акуєвої і назвала президента Росії Путіна диктатором. Аміна вторгнення до України і таємних спроб зупинити борців за свободу. Цей перелік включає Миколу Андрущенка, Миколу Волкова, Дениса Вороненкова та багатьох інших, хто віддали своє життя в боротьбі за свободу. Я прошу вашої одноголосної згоди на створення повного списку людей, які загинули внаслідок убивств, пов'язаних із Кремлем. Путін – теперішній диктатор у довгому ряду таких же. І, на жаль, ця темна історія від Сталіна до Путіна триває і сьогодні. Більше 10 тисяч загиблих українських військовослужбовців, убитих Росією, тисячі поранених і більше 2 мільйонів переміщених осіб всередині України, країни, яка просто прагне бути вільною. Нехай мужність та життя Аміни Акуєвої стануть натхненням для нас всіх, і нехай міжнародна спільнота буде з Україною пліч-опліч у протистоянні російській агресії. У Вашингтоні не втомлюються повторювати про другий внутрішній фронт України, а саме боротьбу з корупцією. У Вашингтоні не задоволені прогресом України, вважаючи, що боротьба з корупцією є чи не головним завданням реформ і у повному контролі української влади очистити Україну від корупції.